Це фото, яке мені скинув чоловік, як він виглядав на момент, коли вони були 70 днів на позиції, а вийшов він через 109. Це от фото у мене до, а це якийсь період до того. Тобто є різниця. Дуже суттєво. Так. І по погляду, і по вазі. Так, він уже на той момент пережив якусь певну кількість контузій, отруєння газом. От зараз він мені вже зміг надати фото, як він виглядав після отруєння. Оце от його очі не відкривалися. Їм і пощастило, і вони змогли вибігти. Тобто їм закинули газові гранати. Це називається граната К-51. Це те, що я знайшов. Корпус ви знайшли, так? Так. Вона прямо у вхід залетіла. От, я почув щелчок один, щелчок як чека відстрілює. І у мене починається шия, руки, спина, все воно пече, задихається. Вже такий стан був, ми до виходу вийшли. Вже прощалися, що думали, все, вже дихати нічим, спазм пішов. Я вискочив з автоматом ще, дивлюся, летить FPV з ворожої сторони, і вона так призупиняється на розворот і на нас. Я почав по ній стріляти, сльози течуть, що міг там зробив, забіг назад в той газ, скиди вони ці робили саморобні пристрої, така пляшка 2-літрова, в донишки зроблені дирочки, іде жидкость і якийсь порошок на основі хлору, тому що хлором дуже воняло. І на пробці якийсь саморобний запал теж зроблений. Летить FPV, воно врізається, якась реакція йде, також одразу ця реакція відбувається, дим інтенсивний і от саме запах кислоти присутній. Воно прям виїдає все це, теж, я не знаю, як пояснити. За все, десь випадків 5 було скиду кислоти, газу. Дуже таке неприємне відчуття. Слава Богу, вціліли. Антон з побратимами провів на позиції 109 днів майже без їжі, води та відбиваючи атаки росіян. І це лише малий відсоток, що довелося пережити військовим. Аби вижити, хлопці зливали воду з вогнегасника, їли крихти та забирали провізію у ліквідованих ними ж російських вояк. Щоб вийти з позиції, їм знадобилося 3 дні, і все це під щільним вогнем противника. Про цю історію ми дізналися від дружини Антона, яка усі ці місяці боролася за чоловіка та його побратимів, аби їм скинули провізію, а згодом вивели з напівоточення. Росіяни труїли їх газом та думали, що на цій ділянці стоїть спецназ. Тому додивіться до кінця, діліться цим відео з друзями, ставте вподобайки та підпишіться обов'язково на Український Свідок. Ви на позицію зайшли в лютому, виходить? Так, це 18 число. Заїхали ще машиною. Все нормально, все було начебто добре. Завіз харчів з собою, цілий мішок, там ще води. На Пасху, як перемир'я було, то на це перемир'я полізли вороги. І так сталося, що у нас дуже сильно оголився лівий фланг, і залишилась одна наша рота на позиціях. В подальшому, як відбувалися події, вони починали розбирати, тобто лізти штурмувати, і у них доступ свободний був. І бомбили артилерію глибинною, це 152-й калібр, яка в землю заходить і там розривається. Ситуація все гірше і гірше. Обстріли ведуться дуже точні. Влучання є. Останній обстріл був вночі, десь о 1-й ночі. Знову було влучання нам. Після цього влучання стоїть запах в позиції. На позиції в окопі
окопі, бліндажі. Дуже їдкий хімічний запах якогось як лаку строїтельного чи щось таке. І є головні болі та тошнота. У нас вода закінчилася, але воду нам не скидали, тому що ми передали по рації, що у нас є бліндаж затоплений. Ми поки звідти воду черпаємо, фільтруємо, кипятимо. У нас тобто ще є. А коли почалася закінчуватись вода, ми почали вже бити колокол, що немає води, немає, у нас там є ці швидкосупи, да, щоб можна щось там запарити. Тільки немає чим це зробити. От. І почалися вже такі проблеми перші. От. Далі нам намагалися скидати воду. Перша посилка, пам'ятаю, нам скинули 2 бутилки води, такий пакет печення, пачка майонеза. І воно все розбилося, отак от вперемішку. Ми так відкрили, що з цим робити. Прилетіла посилочка, з дрона скинули. 4 буханки хліба, 3 банки тушонки, 3 банки каші перлової, 2 баклажки, 1,5 води, пачка серветок вологих і блок прими сигарет. Це на 3 нам скинули отак на позицію. Останній раз завозились харчі, провізія 7 лютого. Сьогодні 3 березня. У нас заїхали, це ж на Пасху один, він обмежений взагалі, гіпертонія у нього, другий у нас був сердечник, їм вода, таблетки пить, там все. І ми передаємо по рації, що нам треба вода, їм ліки треба приймати. І в півішка залітає борт, приземляється і просто бутилка репається, там, так, води з бутилки і все. А так воду брали, коли вороги йдуть, дивишся, що в них в рюкзаках там вода була. Тобто можна було звідти якось поживитися. Там тушонка, згущенка, сигарети, вода. Так і виживали. Я знаю, що ви намагалися дістати воду із інших таких підручних матеріалів, можна сказати. У нас були вогнегасники порошкові використані, і сержанти там, щоб їх не заправляти, тому що порошок пожежу погано тушить, їх заправляли водою. І ми цю воду фільтрували, але вона з присмаком аміака. Ми просто полоскали ротову порожнину, щоб якось зволожитись. Пити її не можна було, тому що це кислота, це все ж таки небезпечно для організму. З походних душів пили воду, там в ньому 50 мл пакетик, щоб на губку це ж з них там. Потім полізли по аптечкам, фізраствори попили. По рації почув, що хлопці на інших позиціях хлоргексидин п'ють. Так ми по ложечки теж сьорбали. Якось так. Зразу ось тут направо, де був вихід на РПГ, на лівий фланг, лежить FPV-шка ворожа, заряджена дуже моцним зарядом. Не підриваємо, бо боїмося, що зірве нам ось тут дах відкриє і будуть FPV-шки залітати, стукати нам прям в спину, блядь. Так, йдемо далі. Сьогодні вночі був приліт знову, очередний приліт каба, дуже теж мощний. Відірвала кришки на генераторі, завалила вход, нема ні проходу, ні виходу, все завалено. Є ось тут, кое-як розчистив тут щось, зараз попитаюся пролізти наверх, щоб все показати. Весь цей час ви були ще під атакою ворога. Він намагався і просочитися, і були такі атаки. Так, кожного дня, да. І артилерія, і FPV літало. Це як навіть казати ні про що, небо їхнє. І навкруги нас вже це лівий край, правий край пацани одійшли, ми вже самі залишилися. Вже з тилу заходили противники. Тому важко було, так. Да. І лізли. Лізли, звісно, да. Вони просто не знали, що ми там є.
Тому вони не розуміли, що там, як. Вони йдуть по нашій позиції, просто перепахана земля, дірочка невеличка, вони дивляться, входу немає, подивилися, там гілки торчать, все, вони проходять, кажуть, тут нікого немає, входу в бліндаж немає, тому що попереду 2 позиції були. Вони Всі позиції розбиті. Як при таких умовах вести бій? Якщо ворог ось уже там впритул до тебе наблизився? Та як, імпровізувати, дивитися по обстановці. Нам Ігор він подав ідею таку, давайте зробимо відеоспостереження з FPV. Тобто ми брали камери FPV, через прилад чуйка ми дивилися, обставили периметр весь камерами і спостерігали за ворогом, як він рухається. До того ж у нас були рації ворожі, перехвати, тому що з ворогів знімали і налагодили зв'язок. Тобто ми слухали ворогів, і у нас були суміжні рації, тому що наш зв'язок вже не працював. І ми передавали інформацію вже саме їм, вони вже бачили з пташок, де хто рухається. Ви знаходили телефони в них? Так, це заскочив один до нас негодяй в бліндаж, прийшлося його ліквідувати. Потім в кармані я знайшов телефон, у нього відкрив, у нього якраз карта відкрита була. І там була важлива інформація, яку передали, і по цій інформації потім суміжники відпрацювали досить вдало. Ми ж не одні такі, там суміжники також сиділи, вони ж приїхали з іншої області і кажуть, у вас тут, звісно, логістика, це прям жесть. Тому що немає провізії, нічого, теж сиділи, як і ми, там по 5-7 днів бувало без води. І без їжі, пацани там їм воду скинули, кажуть, да ми їсти хочемо, скиньте нам там банку каші якось, той же і півішкою. І виходить так, що у нас за 150 метрів там скинули, треба йти в сіру зону, шукати, там вороги лазять. І в них так само, що непонятно, хто в окопі може бути. Тобто, були такі проблеми. Це, я не знаю, як сказати, чи це прорахунок, чи як. Тому що ніхто не готовий був до цього, до такого розвитку подій, що саме через провізію буде така ситуація. Вам доводилося полювати? Як полювати? Полювали на фазанів. І не тільки на фазанів, на цих же ж негодяїв приходилось. Тому що виходу не було вже. Вони все одно вони йдуть через нашу позицію, їх треба знешкодити, тому що вони підуть в тил. І далі, якщо відкатуватися або будуть хлопці заходити, їх все одно треба знищувати, тому що будуть проблеми. Їх там буде більше, і це вже вогнева їхня міць буде більшою. Тому треба було робити свою роботу. І якщо в них були рюкзаки, це прям бонус був. Всі раділи, там, заходимо, рюкзаки розібрали, там вода, якісь там снікерси, до речі, дуже смачні, смачніші, ніж наші. І у нас одразу свято, ми там чай поставили, кожен з'їв там по снікерсу, всі довольні, моральний дух якось трошки піднявся. Не все так вже і погано, поїли трошечки, вже можна там добу якусь пересидіти. Але ж все одно воно все швидко закінчується і знову потім без їжі ще можна, а от без води починаються такі думки, що знову ти стопоришся, якось лізуть різні думки в голову, негативні такі. Серед російських вояк уже там ходили розмови, що сидить якась спецура українська. Вони не знали, хто ви, так? Вони не знали, що ми там є. Це зі слів побратима, я це не чув, це мені дружина сказала. Але вони, скільки через нас, хто просочився, вони кажуть, там нікого на позиції немає, вона немає позиції, а тіла їхні більше і більше. І немає ні зброї, ні рюкзаків,
От, тобто вони дивляться, що тіла є, а обладнання їхнього немає. От. І по перехватам ми чули, що будуть іти групи зачистки. От. Ну, вони не доходили. У нас от Антоха, він саперне діло знав, і з осколочних цих на FPV, який прикручений боєприпас, ми їх розбирали, робили всі ці там патронами, обматували кусками пулеметних лент, щоб максимально вразити. Багато 300-ли, і також ліквідували. Викручували. Коротше, як партизани вели себе. З березня я чула про проблеми з провізією, знала вже про це отруєння газом, знала про їхні, скажімо так, складнощі. І що вони черпають воду, що потім і дощова вода закінчилась. Тобто я розуміла, що вони постійно на якійсь грані. І я дуже хвилювалася за його моральний стан. Я спитала, що там, що настільки все погано, бо хлопці трошки не хотіли ділитися проблемами, а з чоловіком зв'язку не було. І в результаті мені передали, що чоловік передає «робіть розголос». Тоді ми почали робити перші спроби публікацій. Вони йдуть на позиції, вони там змінювали один одного на найгірших чергуваннях. І що він не бере з собою взагалі їжі, бо не було з чого взяти. Що вони під'їдаються, там їдять залишки з протухшою їжею. Тобто це все він мені ділився. Це коли руйнували позиції, я ж розумію, вас завалило землею. За весь період, скільки ми там були, нас багато хлопці були на проміжній позиції, їх завалило, вони там сиділи, майже 2 тижні відкапувались, ми їм носили провізію, через байнічку подавали там воду, ще коли провізія була. Це скільки у вас на позиції залишилось? 5? Так, 5. А ви знали, що інших вивели? Ми знали, що вони, зв'язок же ж у нас був з ними ще тоді, і ми чули і бачили, як вони виходили. Ми ліву сторону ще перекривали там з автоматів, з кулеметів, тому що їх тисли вогнем і вороги лізли, і ми максимально намагалися їх прикрити. А от коли тих побратимів вивели, це виходить скільки? Місяць минув до вашого виходу, чи скільки? Десь так, да. Приблизно місяць. Приблизно виходить. так, І да. весь цей час ви чекали, коли ви будете Нам казали, що буде заміна, до вас іде заміна. Там хлопці передають, дивіться, через 1,5-2 години буде ваша група йти. Тобто можете розпечатати вход і чекати. Кажу, давай розпечатаємось за півгодини, хоча б повідомте. Да, повідомимо. І все, інформація потім пропадала. Каже, все, поки інформації ніякої. Очікуйте. І так постійно нам обіцяли. Все засыпано, провалено, потолок. Солнце светит, да, там замаскировали уже сетками дыры эти. Тут все провалено. Укрытие наше завалено, замулено, обвалено. Грязь, вода. Все выбито, ни дверей, ничего нет. Следующая СПшка. Следующая СПшка также уничтожена, завалена, обвалено все. Все. Бой отсюда вести невозможно. Держать оборону. Дальше. Все обсыпано, обвалено, тоже все пробито. Вот такие вот дела. Тут сама СПшка, правый фланг вроде уцелела, но видимости нет вообще никакой, все завалено деревьями, сетками и прочей ерундой, землей, все обсыпано. Ми намагалися і говорити з підрозділом, ми намагалися робити скарги, але от по досвіду інших родичів з бригади, тих, у кого вже близькі стали, на жаль, зниклими безвісти або отримали тяжкі поранення,
на тих ділянках, де ситуація ескалувалася швидше, ми розуміли, що скарги, на жаль, не дають. Як мінімум, час, який йде на розслідування, у нас немає цього часу, тому що стандартне, наприклад, розслідування у військового омбудсмена – це 30 днів, і вони можуть його подовжувати вдвічі. За 60 днів ми, скоріше за все, вже б отримали звістку про зниклого безвісти, і на тому би наші потуги в правовому полі закінчились. Після першого розголосу, наскільки я знаю, ситуація трошки покращилася. Ми так думали. Ми думали, що покращилась в тому плані, що це привернуло увагу, стала дуже серйозною звітність щодо того, скільки разів скидають посилки. Дійсно, це допомогло в тому плані, що всі підзібралися і було прийнято рішення, що хлопців такі треба виводити, тому що так як їх швиденько прикомандирували, то невідомо скільки часу вони би ще воювали як прикомандировані. Завдяки розголосу у них все ж залишився штаб, який залишились наші дронщики. Дронщиків забезпечення забрали тільки перед тим, як виводили, наші вже досиджували без нашого забезпечення. Останній тиждень вони голодали зовсім. А до цього були дронщики забезпечення, тобто це теж дозволяло не ставати в чергу, коли суміжники в першу чергу будуть забезпечувати свої потреби, а по остаточному вже забезпечувати позиції прикомандированих. Тобто все ж таки в певній мірі це подіяло. Подіяло в першу чергу в тому плані, що увага була на хлопцях. Уже після другого розголосу, продовження точніше, то до вас виходило на контакт? Так, зі мною одразу зв'язувалася і пані омбудсменка Ольга Решетилова, з нами тримав контакт Сергій Стерненко, також зі мною зв'язувалися ТРО «Схід». І від нашої бригади одразу ще в квітні нам зробили офіційне сповіщення про те, що хлопці виводять. Але, на жаль, ми очікували на фактичне виведення більше місяця майже, біля 1,5 місяця, десь так. З моменту того, як нас радісно сповістили, що хлопці виводять. Зараз Любов очікує на результати розслідування щодо ситуації від військової омбудсменки Ольги Решетилової. Термін 2 місяці добігає кінця, тому висновки невдовзі мають оприлюднити. Ми зі свого боку щодо виходу хлопців з позиції також надіслали запити до омбудсменки, Генштабу ЗСУ та сил ТРО. Чому склалася така ситуація та як вирішували проблему, коли хлопці чекали всі ці дні у напівоточенні? На момент виходу інтерв'ю відповідей ще немає, тому оприлюднимо їх окремо на наших сторінках. Просили, скиньте записку, що нам робити, як себе вести в таких ситуаціях, чи піднімати руки вже, чи щось далі робити. От. Хто прийняв рішення про вихід і що на це найбільше повпливало вже? Така остання точка кипіння. Про вихід. Нам інформацію передали, що до нас іде важлива посилка днем. Нам скинули 6 мішків. Я думав, це спальники якісь чи ще щось, думав, група до нас іде. Коли прийняли цю посилку, я розвертаю, дивлюся, маскировочні халати. Я розумів, що це, мабуть, сьогодні ми почнемо рух. Так і вийшло, да. Але інформацію нам до останнього ніхто нічого не доводив. І те, що відбувалося, взагалі ми майже нічого не знали, тому що хлопці теж нічого майже не розказували. Я запитував, а де групи діваються, які до нас йдуть. Вони, по можливості я тобі все розповім, коли буде час. Так ніхто нічого не доповіли. Одна бригада повинна була зайти, потім перемінялося все. Замінити вас? Так. Потім сказали, що інша повинна була заходити, а інша сиділа, вони не хотіли туди йти, тому що не хотіли просто в оточення йти. Це ж туди, щоб пройти, треба пробитися, а невідомо, де хто сидить, кількість ворогів не накопичується, і де хто,
Тобто не можу нічого сказати з цього приводу. Ми просто що між собою ми вже також думали, чи вийти самим вже без команди відходить. Вже думали маршрути, все, а потім прийняли рішення просто, поки є сили, будемо сидіти до кінця. Якусь інформацію все одно дадуть і будемо виконувати свій обов'язок. Да. В такій обстановці, як довго знаходишся, вже і жарти такі, як на грані як божевілля якогось, але воно якось допомагало, там, анекдоти якісь там. Наприклад? Анекдоти не вспомню ніякі. Жарти? Жарти, каже, там он час ідуть, запитай по рації, з рюкзаками чи ні. Якщо без рюкзаків, пропускай. Посміялися і все. Звісно, що ніхто їх не пропускав. Я виходив в групі з 3 людей, а хлопці повинні були йти за нами. Я так розумію, по тому ж самому маршруту, але у нас вийшла така ситуація, що нас срисував цей Мавік ворожий і почались негаразди. Прилетіли FPV, нашого побратима вбило. Ми знайшли собі укриття, як сподівалися, що це все нормально, там зараз нас потрошки покошмарять і все, і там ж ті Рубікон, чи хто там працював, еліта їх. Кошмарили нас довго, думали теж, що не вийдемо. Я встиг побратиму ще перев'язку зробити, бо у нього уламок в руку зайшов, там кровоточив трошки. А потім, коли одну укритку нам запалили, туди вхід, там невеличкий бліндаж і односторонній захід. І туди я набарикадував з ветки, там спальники, покривала всякі вхід, щоб вони не могли зайти. І туди зайшло 4 FPV на оптоволокні з великими зарядами. Вони жужжать, лежать, там все, і я йому кажу: Саня, все, зараз 5-й зайде і все, це нам торба. Каже, а що ми можемо зробити? І сидиш в куточку і чекаєш, чуєш, що вже летить наступна. І вона летіла, і такі, давай, тримайся. Відбулася детонація, розкрила вхід, порозліталися бревна, дим розсіявся, і я дивлюся, ці FPV-шки здорові, що на волокні, вони просто горять, тобто не здетонувало нічого. І я йому кажу: давай, рухайся за мною, бігом тікаємо. Максимально, скільки могли, були в цьому укритті, але вони почали прямо з 2 сторон заходити і одномоментно бити з 2 сторін. Тобто теж дуже важко. Потім зажигалки закинули, і ми почали горіти вже в бліндажі, задихатися. Я прийняв рішення покинути укриття і перебігти в кущі. І це нас врятувало. Ми в кущах заховалися, вони висіли над нами, Мавік метрів 2 над нами шуршав, шукав, але листя вже було настільки, посадки зелені, тобто літо вже все це. І півішки літали, не знайшли. Ми заховалися. Вони потім почали квадрат цей обрабатувати також стволка, міномет, FPV. І думали, що ми повернулися в гаряче укриття, тому що вони і туди били, і били по кущах. Слава Богу, потім вони трошки попустили, періодично пострілювали. Ми до вечора там полежали, на зв'язку були з хлопцями, потім нам дали команду на рух, ми далі пішли вже до наступної точки, теж йшли обережно. А скільки тривав обстріл? Саме такий з 5 години ранку до 12 години дня. Це прям безперервно, кожні 2-3 хвилини щось прилітало, або стволка, або міномет, або FPV. Тобто це прям, я ще засікав, ще на годинник дивлюся, кажу, зараз щось летить. Бах, прилетіло там, або вже чую, FPV летить. Вихід тримав 3 дні. Загальна, сама точка, до якої ми повинні були прийти, відстань до 30 кілометрів. Пройшли ми кілометрів, нам на 3-й день нам залишалось вже майже до 10 кілометрів пішки, і нас там вже повинні були забрати. Але ми трошки нам підкоригували маршрут. Ми пройшли
також, слава Богу, ні одна FPV по нам не прилетіла. Ми в 4 цепочкою пройшли, зайшли, а там сиділи сили безпілотних систем. І потім кажуть, хлопці, а вам куди? Ми кажуть, та от точка, нам ще 10 кілометрів туди шурувати. Вони кажуть, у нас через 2-3 години буде ротація, ми вас заберемо типу, машиною. Воно каже, ще одна позиція, куди машина доїжджає. І я зв'язався з командуванням, і нам пощастило, що вони нас вивезли. От. Ну, теж їхали за зупинками, тому що ланцети літали, там це, ну, це таке вже. Але дуже пощастило, що ну, не прийшлося далі, бо ноги вже просто, ну, подошви на стопах кровоточили вже, ну, таке. Важко йти, під ноги дивитися, там, ну, тому що міни трапляються. І дорога, це ж оптоволокно, ягоза, всі ці інженерні споруди, воно дуже важко йти. Ну і коли сил немає, ти теж виснажений, дуже. Воно. Але ну, ти розумієш, що ти йдеш в сторону дому і тебе якось сам себе штовхаєш. І, тому що я ще у хлопців перед виходом запитував, типу, як настрій у вас, пацани? Вони кажуть, так а що, ну, ми ж рухатися будемо додому, тобто настрій є, да. Це ж друга група виходила вже ну, на наступний день, їм рух дали, тому що у нас ситуація така відбулася, тобто цей маршрут уже все, ну, не можна було по ньому йти. І хлопці виходили по нашій окопній лінії, це Ігор і Антон, у них був бій. Тобто 30 метрів від бліндажа, там була стара генераторна, і там вже 2 негодяя сиділо. Вони вступили з ними в бій, там поранили хлопців, ну, і пішли далі, рухались через старі позиції, в якій також сиділи вороги, але вони не вийшли, тому що думали, що їх зараз штурмувати будуть. Ну, там по посадці теж пацани казали, що дуже багато росіян валялося, їх півішками, там, бортами понастрілювали. Тобто, перше, що зробили, це хлопці зупинили біля магазину, ми зайшли в магазин, як дикарі, такі, от, очі розбігалися, хотілося морозиво і газованої води солодкої. От. З'їли по мороженому, да, і я дружині повідомив, що ми вже... я їй скинув фото, що я з морозивом, от, по можливості, я не пам'ятаю навіть, я чи побалакав з нею чи ні, чи голосове відправив. Коли я сказала малому, що все, тато вийшов, він просто плакав і трусився і казав, це правда, Ваня, це правда. Плюс, коли вони виходили, він був повністю в землі, він каже, що сажу пальцем з ньоба здирав, тому що щоб просто дихати можна було. Привезли йому від бабусі домашньої полунички. І це виглядало от як фото, коли полонені кушають фрукти, яких вони не мали. Оце от було десь так. Людина мріяла про щось свіже, про якісь або солодощі, або свіженькі фрукти, овочі, тому що цього не було довгий період. Звісно, це неможливо порівняти повноцінно з полоном, це було б некоректно, але те, що вони пережили тривале голодування і жахливого рівня стрес, і він мені надіслав уже, коли з'явився інтернет, ті листи, які він мені писав, поки не було можливості їх відправити. І по факту більшість з них це листи прощання, десь вибачення за щось, десь про те, що він сподівається, але не знає, чи він зможе ще нас побачити. І навіть коли хлопці мали вже змогу говорити по рації, вони кожен раз говорили, сподіваємось, ми побачимось. У вас ще поранення під час виходу і під час перебування на позиції? Ну, от під час виходу це акубаротравма, розірвана перетинка. Зараз наблюдатимуть, що там прийдеться робити операцію чи ні. Ну і після такого довгого перебування на позиції зараз вже, ми тоді ще відчували, що вже у нас зневоднення, немає рухомості, активності фізичної такої, атрофація м'язів. Хлопці самі кажуть, що все, слабкість, встаєш різко, тебе
ні сонячного світла нема, нічого. Різко встав, у тебе там або тиск, або ще щось веде просто, ну, може свідомість. Там були випадки, хлопці втрачали свідомість, особливо ті, що постарше. Ну і як почалися от саме проблеми з суглобами, тому що у тебе сидяча, лежача, вийшов на чергування, постояв, там, поприсідав, там ще щось, якось кров розігнати. Ну, умови, звісно, не знаю, як передати. Це у вас було десь зо 2 десятки контузій. Ну, за весь період, я думаю, за да. весь період? За весь період знаходження на позиції. Саме цієї позиції? Да. А коли виходили, то з 5 до 12 там настріляли так, що отака макітра була, і ми кричали один одному, щоб якось ну, щоб я цьому Саші кричав, щоб він мене почув. І він так само кричав, щоб я його почув. День народження сина він пропустив всі дні народження сина за період повномасштабного вторгнення, це 5 днів народження. Знову пропустив останній дзвоник, теж він не був на жодному, не був на випускному ще, коли в садочку випускався малий. Ну, такі. Всі якби, події, якісь свята і все, що було за цей період, він пропустив, на жаль. Ми постійно скидали фото в сімейний чат, хоч він і не міг це побачити, але потім, коли з'явився зв'язок, то він вже подивився. Дуже чекаємо його відпустку на відновлення. Як би це не було погано, але завдяки його тріснутій барабанній перетинці він буде довше вдома. Тому що якби він вийшов трошки більш цілим, то він би побув декілька днів вдома, поки робилися б документи, ну як от у інших хлопців, і поїхав би вже на нове місце дислокації, і подальше обстеження відбувалося би там. Дуже хочемо провести оцей от час, який буде на відновлення родиною. Дуже хочеться і з'їздити, відпочити разом, та й просто побути разом. Я ходила, я кожен день, я розуміла, що вони зайшли на позиції, була зима, вони пропустили, як відквітли дерева, вони пропустили, як все позеленіло, і мені просто хотілося взяти його за руку, взяти каву і пройтись по парку разом, поговорити. Він мені винен побачення, він мені ще по рації обіцяв, що я тебе обов'язково поведу на побачення, коли вийду. Ну, а на позиції почав курити на нервах. Ну, то там якось треба цей, оце тепер буде бросати знову. Ми приїхали в суботу зранку, як тільки його з Запоріжжя привезли. Просто ми не публікували ніде, тому що коли вони вийшли, родину загиблого аж в понеділок сповістили. Чоловік, який загинув, він загинув в групі з моїм чоловіком, вони разом йшли. Біжи, Вань. З характером так. Да. Біжи чистозубки, мивайся і зараз будемо їхати. А це ваш телефон, оцей, який Так, так. дружина на заставці, так я розумію? Я покажу просто, я так звернула увагу. Мені друзі зараз пишуть, дзвонять, кажуть, якби не твоя дружина, то та кажу, я в курсі, якби не дружина, то, мабуть, там і залишилась. Ви писали пост. Я його бачила, що син чекає, коли тато вийде з позиції, аби підстригтися з ним разом. У мене це фото, яке я використовувала, тут найбільше видно, як у нього, що воно якби вже не критично, але вже потребувало догляду. І це його останній дзвоник, тобто на такі події зазвичай теж дітки чепуряться. Ну, малий відмовився, ми якби прийняли його сторону, раз він хоче з татом, то чому ні? Для нього це важливо. Більше місяця взагалі не було можливості зідзвонитися саме. А так ми потім вже під кінець теж придумали спосіб через суміжників, їх записували по рації. А ми записували голосову відповідь, їм включали по рації. Теж хоча б передати якісь просто коротке повідомлення, слова підтримки, почуть голос. Включаю рацію, я слухаю це, і воно прям до сліз просто. Ти стоїш, от, ну, тебе все це переповняє. Почути рідний голос, ну, це дуже-дуже прям так, ну, класні відчуття такі. І Косой теж, він як з дружиною каже, це зараз зворотній зв'язок прийшов, піду, каже, зараз теж сльозу тонку пущу, дуже скучив за домом. Я хотів би надолужити час, який я на війні вичерпав, саме не надав сину своєму. Тому що
Я коли уходив на війну, ну, тобто він такого зросту був, зараз він мені вище плеча, йому треба увага. І я не бачив, як він росте. Тобто, ну, всі ці моменти, там, я його повинен на велосипеді навчити їздити, там ще щось, да, там, цвяха забити якогось, да, там, ну, всі ці батько-син моменти. От, я це все пропустив. І от, ну, як буде відпустка, буду це наздоганяти максимально з ним. Ну, тобто, мені дуже хочеться. От. Вася, ну чого ти? Казаче, ну чого ти? Я розумію, що ти скучав, я теж скучав, Іван. Скоро побачимось, буде ціла відпустка разом.